В країні діти на Закарпатті взялися виготовляти скульптури зі сміття. Привід, на перший погляд, святковий. День річки Дунай. Але головна мета – привернути увагу до екологічної проблеми. У воду масово звалюють побутові відходи. Через це розгорівся вже не один міжнародний скандал, адже під час паводків річки несуть непотріб до Словаччини та Угорщини. Це затор зі сміття на річці Бодрог в Угорщині. Байдарка спортсмена застрягла посеред пластикових пляшок. Після кожного паводка в наших угорських річках, у які впадають закарпатські ріки, ми збираємо тонни відходів. Переважну частину вода приносить із Закарпаття. Це можна визначити за етикетками на пляшках, всі українською мовою. А це вже Україна, річка Боржава, притока Тиси, яка тече територією Угорщини та Словаччини, впадає в Дунай. Уздовж 1 кілометра ми побачили на воді 3 купи сміття. Не в всіх селах збирають сміття, і люди так мішками носять на річку і кидають у річку, на жаль. То не лише Боржава стосується, то стосується і Тис, Терес, рік, всіх, практично всіх річок, що на Закарпатті. Відходи потрапляють у річки, кажуть експерти, оскільки в гірських селах часто немає офіційних звалищ. Сміття, яке утворюється, його немає куди дівати. І дійсно відбуваються такі стихійні засмічення. Боротися з цим дуже важко, тому що, по-перше, система штрафів занадто слабка. Доказати, що саме ця людина викинула ось це сміття, ось тут, а не збирала його, майже неможливо. Людям повинно бути запропонований механізм. В першу чергу це організований збір сміття, збір, його утилізація або переробка. Цього абсолютно, скажімо, ми на нульовому рівні наразі. Хто повинен очищувати річки? Місцева влада киває на водні служби. Але ті заявляються, не їхня компетенція. Витрачати гроші на такі роботи не мають права. Тому стежити, щоб сміття не викидали у водойми, повинні керівники сільрад і мери міст. Поводження з твердими побутовими відходами – це займається органи місцевого самоврядування. У мене в бюджеті немає такої статті «Розчистка від сміття». Такого немає у бюджеті, навіть у бюджетному кодексі. Доки точаться суперечки, хто ж має відповідати за збір та утилізацію річкового сміття, школярі разом з учителями зібрали мотлух і створили з нього скульптури, аби привернути увагу громадськості до проблеми. Ми його збирали по нашому руслу нашої річки Циганка у селі Великі Лази. І от ми виготовили пальму, виготовили віслючка і от такий корабель. Це така сукня, виготовлена лише із допомогою паперу, газети, а також такої сітки, яка використовується при ремонті. Учасники акції кажуть, на збір матеріалу для скульптур витратили менше години, адже побутових відходів у річках і на узбережжях дуже багато. Анастасія Старовит, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.